сотні синців та забоїв, сотні вивихів та розтягнень, тисячі тренувальних годин. І усе це заради 2 хвилин на помості. Але які ці 2 хвилини? Про це ми сьогодні поговоримо з чемпіоном Європи 2017 року з важкої атлетики, якому уже 2 роки поспіль немає рівних у Європі, з Олександром Пілішенко. Вітаю вас. Олександра, ви стали першим чемпіоном Європи серед олімпійських видів спорту. З якими перечуттями ви їхали у Спліт? Виправдали надії, це точно, бо їхав я туди змагатися і завоювати свій титул, захищати чемпіона Європи 2016 року. Змагання ці були для мене дуже основними і дуже важливими, бо там виступали діючий чемпіон світу росіянин Артем Акула 2015 року та срібний призер світу 2014 року Марков Іван Болгар. За цього я дуже-дуже сильно готувався, бо мені треба було захистити в першу чергу свій титул і доказати, що я сильніший, ніж чемпіон світу та срібний призер. Ну, як вийшло, я це доказав. Той результат, який ви продемонстрували, це рівень чемпіонату світу? Так. Ну, це стабільно, виходить. Це те, що я підняв на чемпіонаті Європи, це з першого по третє місце, це кожен рік на чемпіонаті світу. Ви дотримуєтеся якихось дієт? Так. Да. Ну, в моєму плані я постійно на дієтах, коли на зборах готуюсь на чемпіонат Європи, бо світу це десь, можна сказати, за 3-4 місяці до чемпіонату світу або Європи починаються збори, і я починаю притримуватися дієти, бо в мене така категорія середня 85. До цього я тримаю вагу десь не більше 88. А як проходять ваші буденні тренування? Все разом. Басейн – це для спини, для плеч. 2 рази в тиждень у нас сауна, бо треба, щоб мишці розслаблялися, бо вони не, ну, щоб не атрофірувалися. 3 рази в тиждень масаж, 2 рази в тиждень гідромасаж. І так це все скомбіновано з тренерським составом, режимом. А яка ваша найулюбленіша вправа і навпаки найнеулюбленіша? Найулюбленіша вправа, я думаю, хоч як би в мене виходило або не виходило, це ривок. Це перша вправа. Бо нервно, бо я завжди краще в ньому виступаю. Поштовх теж люблю, але виходить через раз. Ну, нічого страшного, руки не пускаємо, завжди йдемо наверх. А що потрібно, яка особливість цього спорту і що потрібно знати тим, хто тільки планує починати ним займатися? Той, хто планує їм займатися, я не можу чого сказати, бо це треба який вік. Бо я почав займатися в 9 років. Само собою, я такого не планував, що такого доб'юся. А які там, якщо вже 13-15 років, то само собою в них має стояти якась ціль в житті. Я тільки цим і вийшов нагору. Ви почали займатися в 9 років, і ви тоді проживали в Луганщині. Чому ви переїхали до Хмельницького? Я переїхав до Хмельницького ще до початку війни. Мені запропонував головний тренер нашої збірної Михайло Маркович Мацьога тут тренуватися. Тут кращі умови. В Луганському такі умови, і потім декілька раз вже почалася ця вся ситуація з війною. Олександр розповів, що зараз задоволений своєю динамікою результатів і готується до нових звершень, а у майбутньому планує займатися тренерством. Я дуже задоволений, бо після Олімпійських ігор в Ріо в мене змінився тренер і став другим тренером Юра Чекіда. Ми з ним як браття, так ми йдемо нога в ногу, шагаємо молоді взгляди. Він в минулому теж відомий спортсмен і, можна сказати, я посів його місце. Він йшов зі зборної, я посів. І ми з ним, можна сказати, однієї думки і так краще розвиваємося. А основна ціль – це, само собою, дійти з Юрою до Олімпійських ігор в Токіо, туди приїхати як можна найбільше з найкращою відзнакою, тобто золото з Олімпіади. Це вже вище нічого немає. На європейській першості з важкої атлетики, яка триває у хорватському Спліті, блискучу перемогу у ваговій категорії до 85 кілограм здобув українець Олександр Пілішенко. Загалом наш важкоатлет приніс рідній країні 3 медалі. Щодо ваших останніх змагань на Україні, розкажіть про них.
Це було в кінці вересня, чемпіонат України у Львові був. Це був відбір, можна сказати, на чемпіонат світу. Виступив дуже гарно. На 1 кілограм я підняв в сумі менше світового рекорду і ходив на 221 у поштовху, на світовий рекорд у поштовху. І це був би на 7 кілограм більше світового рекорду в сумі. Але чуть не так пішло, і 221 мені не підкорилися. Це значить, треба ще працювати. А так, з виступом дуже доволен, побив 5 рекордів України. Ну, це вже свої рекорди України перебивав. То значить, що треба вже на наступні змагання готуватися і свої знову перебувати. Якщо людина прагне до чогось усім своїм серцем, вона обов'язково зуміє добитись того, чого хоче. Яскравим прикладом цього є герой нашої програми Олександр, який блискуче завойовує нові та нові перемоги. Це кубок. Це у нас є така система Сінклера, калькулятор. Всі повністю категорії, які виступають хлопці від самої нижчої до самої високої. І в кінці змагань, коли все закінчується, є такий калькулятор Сінклера, вбивають собственну вагу, скільки я важу, скільки я підняв в сумі, нажимати равно, і вбиваються очки. І це я став другий зі всієї Європи по таблиці Сінклера, зі всіх повністю учасників, тобто зі всіх категорій, з маленьких і з великих. Першим став олімпійський чемпіон Талахадзе, грузин. А медаль ось це з чемпіонату Європи цього року золото, а це з того року, 2016 року в Фьорде. А чи є людина, якій ви наслідуєте, яка вас надихає до перемоги? Да, Юра, мій тренер. Ну, він до мене був лідером збірної. Потім, коли я почав з ним тренуватися, я почав його рекорди перебувати. Вони стояли 6 років, рекорди України. Він, що ми з ним рік прозаймалися, менше, десь місяці 8. Я вже в ривку його рекорд побив, а потім вже поштовху перебував. І так потихеньку, і пішли. Ми з ним просто однодумці, дуже легко тренуватися. Ви закінчили спортивну кар'єру і почали займатися тренерством. А чому так сталося? Ну, у мене після Олімпійських ігор я травмувався і зробив 3 операції, і прийшлося завершити кар'єру. І прийшлося перейти на тренерську діяльність. Після Олімпійських ігор Олександра Пелешенка, ми з ним домовились, чи він не проти, щоб я його тренував. Ну і так пішли. От, в принципі, результати нормальні. До кінця я сам не розкрився, так що, я думаю, спортсмен мої заслуги використовує, щось я допомагаю. Так що, думаю, ну, до 2020 року Олександр Пелешенко буде в дуже гарній формі. І надіємося, що стане олімпійським чемпіоном. А чи важко знайти спонсора для олімпійського чемпіона? Ну, я думаю, що на сьогоднішній день дуже тяжко, тому що в така в державі скрута, тому що, ну, в принципі, в мене якби є гарні друзі, які допомагають. Це Баранюк Олександр, який його є в Англії фірма Universal System Building, який дуже, якби можна сказати, плотно займається Олександром Пелешенком, допомагає зарплату, екіпіровку, перельоти і так далі. Ну, нормально, вітамінізацію так само допомагає. А чи допомагає вам держава з фінансуванням? Ну, якби допомагають, але на сьогоднішній день дуже тяжко, тому що, ну, стипендії, наприклад, для Олександра Пелешенка там мізерні дають стипендії, якби на такому рівні десь за кордоном, це вже, можна би сказати, було б нормально себе чувствувати, тому що, в принципі, спортсмен віддається по 2 тренування в день, і тяжко чим займатися, тому що держава на сьогоднішній день дуже тяжко по поводу грошей. А є якісь вікові обмеження у цьому спорті? Скільки можна починати займатися та коли вже потрібно закінчувати спортивну кар'єру? Ну, я думаю, це таке. В кожного один займається з 9 років. Я, наприклад, почав займатися з 15 років. Це як в кого які гени, так що, ну, і плідна праця, звісно, спортсмена, віддача повністю. А як тренування ваші проходять? Ну, дивіться, у нас, в принципі, ривок
поштовх – це наші вправи, які ми піднімаємо на змаганнях. Ну і такі даємо, наприклад, там, присідання, швунжими, так само тяги. Ну, багато вправ, які є, наприклад, укріпляти спину, ноги, руки – дуже багато. Гімнастика, фізичні вправи, ходьба повинні міцно увійти у повсякденний побут кожного, хто хоче зберегти працездатність, здоров'я, повноцінне та радісне життя. Молодим бажаю почаще заходити в зал, розвиватися, рости, поставити собі ціль і йти до неї, хоч щоб не було у вас на шляху.